Заправлявся якісним пальним, виграв новеньку машину. Юрій Топчан з Кіровоградщини став власником Mazda 6. Він постійний клієнт мережі АЗС UPG та учасник бонусної програми UPG Good. Заправлявся пальним стандарту Євро-5. Збирав літери в чеках, поки не зібрав слово «автомобіль». Заправлявся, насобирав дві букви не хватало. А 21 числа так вийшло. Раз і вискочив автомобіль. Час до сих пір не вірив. Мріяв, звісно. І багато разів говорив, що буде моя, але так воно і вийшло. Не передаваємо. Відчуття, звісно. Заправляйтесь на UPG, качественне пальне і мрійте, і ваші мрії збудуться. Подібну акцію серед учасників бонусної програми компанія UPG проводить вже втретє. Окрім головного призу – автомобілю, клієнти отримали понад 20 тисяч інших корисних подарунків – сумки, пледи, термокружки та багато інших. Спілкуючись з нашими клієнтами, ми бачимо, наскільки вони щасливі. І я можу з впевненістю сказати, що мережа АЗС UPG і надалі проводитиме подібні акції і робитиме все те, щоб наші клієнти були задоволені не лише якістю нашого пального, а й тими додатковими привілеями, такими як сучасний автомобіль Mazda 6. У попередні роки клієнти мережі АЗС UPG вигравали автомобілі, омріяні подорожі, телевізори та багато інших цінних подарунків.